Саксон Фіндс і переполох на городі. Свен Нордквіст. Був погожий весняний ранок. У кожному кущі виспівували пташки, росла трава, вкривалась листям дерева, і всюди літали, повзали, метушилися дрібні комахи. Тож повітря було вщерть наповнене дзижчанням, шарудінням і щебетом усього живого, що прокинулось після зими. Дідуньо Петсон стояв собі на городі, розглядав землю і розминав її в долоні. «Уже пора! Сьогодні можна сіяти городину і садити картоплю!» Кіт Фіндус загасав довкола і полохав жуків. «Куди садити?» – спитав він. «Садити в землю. Якщо ми посіємо тут морквяне насіння, то виросте морква. А з кожної картоплини, яку ми вкинемо в ямки, виросте 5, 6, а то й 10 нових картоплин». Кіт рішуче глянув на дідуня. «Гей, та я не хочу тієї нової картоплі, і моркви теж. Може, замість них посадимо котлети?» «Та посадити завжди можна, але вони не виростуть», – відповідав дідуню. «Але ж все-таки спробувати можна», – правив своєї Фіндус. «Ну, гаразд, спробуєш. Та спершу скопаємо і заволочимо». Фіндус побіг і приніс одну з котлеток, що лишилося від учора. Петсон скопав город, заволочив землю, потім висіяв насіння рівненькими доладними грядками, моркву й цибулю, горох, боби, а кіт посадив свою котлетку. Час від часу він бігав туди дивитися, чи вона вже виросла. Коли ж лишився ще один рядок, від будинку долинуло пронизливе куткудакання. «Ко-ко-ко-ко-ко, гайда! Він копає!» І наступної миті позбігалися всі кури, заходились вигрібати з землі черв'яків. «Йой-йой-йой!» – вирискнув Петсон. «Я забув замкнути курей! Вам сюди зась! Ви все понівечите, ви повигрібаєте насіння!» Проте кури не зважали на те, що казав дідуня. Нічого кращого за черв'яків вони не знали, а на скопаному легко було їх шукати. Як тільки Петсон проганяв одну курку, замість неї прибігала друга і гриблась так, що посіяне насіння розліталось на всі біч. Фіндус хоробро намагався захищати свою котлетку, однак як не кричав, аж закашлявся. Кури однак його щипали за хвоста, а тоді котрась із них вигребла його котлетку і одним духом її проковтнула. «А може мені зачинити вас в курнику, аби ви тільки лишили город у спокої?» – зарепетував на них Петсон. «Ходім, та я дам вам трохи соняшникового насіння». «Ми хочемо черв'яків», – відповіли кури. «Та я скопаю для вас персональну грядку, де ви збиратимете черв'яків. Ходімо зі мною», – сказав Петсон. Зайшов у курник, скопав вузеньку смужку землі, кури стояли перед загорожею. «Там не лишилося жодного черв'яка, ми всіх повизбирували», – мовила Прилан, найголовніша курка. Це вона все вирішувала. «Та ні, тут повно черв'яків, ходіть сюди, самі побачите», – заперечив Петсон. «Ех, якщо ми зайдемо туди, ти нас просто зачиниш, і ми більше не вийдемо на подвір'я», – сказала Прилан. Петсон змовчав, оскільки саме так він і збирався вчинити. «Ні, мабуть, ні». Трохи вагаючись, мовив він. Аж тут Фіндус закричав на весь голос. «Лис! Іде лис!» І куткудакаючи всі кури в одну мить забігли в загорожу. Петсон вискочив з курника, зачинив двері. «Ха-ха-ха! Легковіри, легковіри!» – зареготав Фіндус. «Це вам за те, що вмололи мою котлетку!» «Ти нас обдурив, Петсоне!» – запхенькала курка. «Ти нас зачинив, хоч і обіцяв того не робити!» «Ей! Але ж інакше ви усе спустошите. Я вас випущу через кілька днів. Якщо побачу ще черв'яків, то прибережу їх для вас». Петсон знов подався на город, а кіт побіг раніше. Кіт прибіг раніше. Вони оглянули заподіяні збитки. «Х, бісові кури!» – пробурчав дідуня. «Уся наша робота пішла собаці під хвіст. Доведеться все починати спочатку». «І моя котлетка теж пішла собаці під хвіст. Її з'їдено», – додав Фіндус. «Немає і сліду». Потім Петсон посіяв нові грядки городини, Фіндус, а Фіндус посадив нову котлетку.
Для певності кіт обгородив її міцним тинком. Потім дійшла черга до грядки картоплі. Дідуньо проводив борозди, а кіт клав у них картоплю. То була важка робота для старого чоловіка. Коли він з нею впорався, у нього страшенно заболіла спина. «Ось так», – відхекуючись, мовив Пецун. «Які ми молодці, що це зробили. Тепер будемо тільки поливати і чекати». «Ех, ти можеш поливати, а я чекатиму», – мовив Фіндус. Рано вранці, наступного дня, Фіндус прибіг подивитись, чи виросла котлетка. Вона не виросла, навпаки, вона зникла. Лишилась тільки порожня ямка. Хтось витоптав рівненькі, щойно посіяні рядки городини, та ще гірший вигляд – мала картопляна грядка. Все лежало догори дригом, і всюди виднілись ями, в яких не було ані картоплини. Фіндус залетів у дім. «Пецуне, прокидайся! Моя котлетка зникла, і в жодній ямці нема картоплі!» «Та що ти, коте, верзеш?» – спитав Пецун. «Як це в жодній ямці нема картоплі?» Він поквапився на двір, кіт біг попереду. «Що? Що це все означає?» – спитав Пецун, побачивши картопляну грядку. «Хто таке накоїв та шкури зачинені, га? Виходь!» «Виходить, кури не зачинені? Чуєте? Ви та ви! Як ви опинились на дворі?» З-за дерева перелякано визирали три курки. Коли Пецун їх помітив, вони кинулись прямо до курячої загорожі. Дідуню потім чекував слідом. Та відчинивши двері в курник, він побачив, що всі кури до однісінької на місці. «А тепер нам можна на двір?» – спитала одна. «Ви ж уже були на дворі і понівечили усю картопляну грядку», – сказав Пецун. «Як ви звідси вилізли?» «Та ми ж нікуди не вилазили. Я спала». «Я неслась. Та я теж. Ми сиділи тут цілу ніч. Ми нічого не нівечили», – закуткудакали кури. «Ну, тоді ясно», – невдоволено протягнув Пецун. «Звісно, сюди приходив Густавсон і варив усю картоплю». «Пецуне!» – обірвав його Фіндус, застрибнувши дідуневі на плече й постукавши його по голові половиною картоплини. «То не він! Глянь! То хтось такий, що їв картоплю! Кури картоплі не їдять! Ні-ні-ні-ні-ні!» – зацокотіли кури. «Ми не їмо картоплі!» «Напевно, їсте!» – спантеличено промимрив Пецун. «Але не так! Подивись, дідуню!» – відкушено чималий кусень. «Там не курячі сліди, немає ніяких курячих слідів». «Не курячі сліди?» – чмихнув дідуню. «Хочу все побачити». «Ми теж хочемо побачити не курячі сліди». Закуткудакали кури, а тоді довгою вервочкою прошмигнули в двері і гайнули до картопляної грядки. Фіндус стояв посеред купи курей на городі і пильно роздивляв слід, порівнюючи його зі своїми лапами. «Ось бачиш, Пецуне, це не ми». «Це корова», – сказала Прілан. «Ні-ні-ні, коза, лось», – додала інша курка. «Ех, ні, либонь жаба». «Густавсон». «Ні-ні, я знаю, хто це», – рішуче сказав Пецун. «Це хрю-хрю-хрю-хрю-хрю», – долинуло із луки. «Хрю? Свиня? Он, іде Густавсон зі свинею». А тож, лукою ішов Густавсон, тягнучи на мотузці свиню. «Вона вночі втекла. Знайшов її на Андерсоновому картопляному полі», – крикнув Густавсон. «Вона любить рити картоплю». «Та це ми знаєм. Спершу вона була тут і наїлась досита», – відповів Пецун. Густавсон підійшов ближче і все роздивився. «Яке жахіття. Тобі треба посадити нову картоплю». «Посадиться. Та виходить, я даремнісінько насварив своїх курей. Ну, тож хай сьогодні ходять тут і грибуться, однак грядка вже знівечена. А ввечері, коли полягають спати, посаджу нову картоплю. Чули, що я казав? Тепер грибіться. Тільки на картопляній грядці. Не грибіться на грядці з городиною. Обіцяєте?» «Так, обіцяємо», – заголосували кури і тут же кинулися шукати черв'яків. Пецун поставив між грядками городини і картоплі невеличкий тинок, – щоб кури, бува, не забулись і не забрели туди.
Фінтус допоміг прогнати курей, які не вміли дотримуватись обіцянки. Йому неабияк подобалось пильнувати порядок. Ближче до вечора більшість курей, як звичайно, подались в курник. Та деякі лишились на грядці і гриблись далі. «Ану, кич звідси спати! Черв'яки кінчились, зараз я садитиму картоплю, не хочу, щоб ви ще раз її вигребли!» «Та ви ж три тижні сидітимете за сімома замками!» – рішуче додав Фінтус. «Та ні, та помовч!» – шепнув Петсон. Проте було запізно. Кури немов показились, замитались туди-сюди, за кутку дахали, залементували. «Нас хочуть замкнути! Знов хоче нас обдурити, кут-кудак! Капусний дідуган!» «Фіндусе, що ж ти накоїв? Навіщо ти таке сказав?» «Та я не промовив ані слова!» – ображено буркнув Фіндус. Зачаївшися під кущами, кури обговорювали страшнючого Петсона. «Ми не хочемо сидіти під замком, ми ночуватимемо тут», – заявила Прілан. «А що, як прийде лис і вас покраде?» – спитав Петсон. «За парканом повно лисів», – зарепетував Фіндус. «Ти не обдуриш нас іще раз», – сказала Прілан. «Там нема жодного лиса». «Нех, та облиєш їх, Фіндуси, посадим картоплю». Петсон вкотре посадив картоплю. Фіндус посадив свою третю котлетку, обгородив її ще міцнішим тинком, щоб ніхто більше не вигріб. Коли вони закінчили садити, майже смерклось. Кури біліли під кущами і вичікувально дивились на них. «Тепер я йду спати. Ви лишайтесь на дворі, якщо не боїтесь. Та пообіцяйте мені нічого більше не вигрібати». «Ну що ж, може й не вигрібатимемо», – мовила Прілан. Петсон пішов у дім, кіт забіг перший. Дідуню, здавалось, був чимсь занепокоєний. «Так от, Фіндусе, трохи хвилююся, що прийде лис. Я оце подумав. А тобі б не хотілося вночі посторожувати? Ти так гарно бачиш у темряві. А коли розвиднеться, збудеш мене? Згода?» Кіт витріщив очі. «Себто я, малий кіт, буду полювати на лисів? Сам? Темнющої ночі? Ні, ти просто будеш насторожі. Можеш сидіти в хатинці на дереві, візьмеш з собою дійницю з кількома камінцями на дні і кишенькового ліхтарика. Якщо з'явиться лис, заторохтиш дійницею, присвітиш ліхтариком, він злякається. Тоді я прокинусь, вийду на двір. Добре?» «Ну, звісно ж. Якщо я сидітиму в хижці, матиму дійницю та ще й кишенькового ліхтарика…» Петсон допоміг Фіндусу облаштуватись в хижці. Не було нічого боятися. Що котрись із лисів пробереться до Фіндуса, та кіт міг наглядати за всім садом. А дійниця гучно торохтіла. Про всяк випадок, вони протягнули з хижки у відчинене вікно Петсонової спальні шнура, а потім дідуню прив'язав його до великого пальця на нозі. Якщо Фіндус потягне за шнура, то дідуню одразу ж прокинеться. «Яке щастя, що ти такий хоробрий, Фіндусе!» – сказав Петсон. «Ага, я хоробрий, коти тварини хоробрі!» – погодився Фіндус. «Звісно, невдовзі розвидниця, тоді ти мене розбудиш. Добраніч тобі!» – додав Петсон. «Ну, гляди ж, не спи!» І тільки Петсон завернув за ріг, Фіндус крикнув. «А ти певен, що лиси не вміють лазити по деревах? А то ж, та якщо боїшся, то ходи зі мною в хату». «Ні-ні, я просто поцікавився», – сказав Фіндус. Петсон зайшов в будинок, вклався спати. Він не надто непокоївся за Фіндуса, той завжди дасть собі раду. Він дужче непокоївся за курей. Хоча тут давно не ошивався ніякий лис. Фіндус сидів собі самотою і приглядався. Він бачив п'ятьох курок, що майже сховались під кущем. Для нього кота не було зовсім темно. Напевно, ніякий лис не прийде. А якщо це все-таки станеться, то Фіндус просто заторохкотить дійницею, присвітить ліхтариком, смикне за шнур та й ну торохтіти, світити, смикати, торохтіти, світити, смикати. Та, напевно, нічого такого не станеться. Він просто сидітиме насторожі, а потім передасть вахту Петсону. Не прийде ніякий лис. Як тихо, тихо й спокійно.
не видно ніяких лисів, Фіндус як сторож пильнує 5 своїх курей. Раптом зненацька Фіндус прокинувся. Хтось куткудаче, то вже не темно? Невже? Полудень. Він визирнув на двір. На поміч! Торох-торох, світь-світь, смик-смик-смик, Пецоне, прокидайся! Вони топчуть мою котлетку, Пецоне, майже повністю. Пецон майже повністю висунувся з вікна. Що? Що таке? Невже лис? О, ні, ні, тільки не тепер. Дідуня за якусь мить уже був на дворі із віником у руці. В саду було повно корів. Принаймні шестеро. Корови топталися всюди. По картоплі, по городині, по квітнику, по кущах малини. «Що ви тут робите? Йдіть собі геть! Ви ж понівочите весь сад!» – кричав Пецен. «Вони затопчуть наших черв'яків!» – заголосили кури. «Проженіть їх!» Одначе корови, мабуть, не розуміли, чого це невеличкий дідуню так репетує. Стояли собі на місці та й дивилися на нього. «Оближте мої квіти! Це мій сад! Ану, забирайся звідси тією самою дорогою!» – ревів Пецен і метався туди-сюди, силкуючись прогнати курів. А кури такі йому допомагали. Однак прогнати 6 курів було не так-то й легко. За чверть години вони все ще товклись у саду. Тож квітники, грядки були ще більше потоплені, ніж досі. «Ех, так нічого не вийде. Мені потрібна допомога. Це ж все-таки Андерсонові корови. Він і має допомогти». «Ех, дурні корови. Які ви дурні й допитливі! Не до тепи!» – закричав кіт. Саме так, дурні й допитливі!» – пробурчав дідуню і рушив. Та ось йому на гадку спала одна ідея, тож він несподівано зупинився. «О, якщо ви такі дурні й допитливі, то, може, ми зуміємо вас обдурити. Здається, я знаю, як!» Корови стояли дуже спокійно і великими очима дивились, як дідуню, кіт і кури зайшли на кухню. А потім, не зволікаючи, корови подалися слідом. Далі Пецон, кури вийшли на двір страшно задоволені. «Ну, тепер, пані корівоньки, – поважно мовив Пецон, – після такого дикого танцю дозвольте відрекомендувати вам ходячий пакет». Кури зааплодували, корови повитріщали очі. На землі перед чорним ходом на кухні стрибав паперовий пакет. Він далі потупся в сад, там зупинився. Корови не спускали з нього погляду. Такого вони зроду ще не бачили. Тут ходячий пакет ще й задзвонив. Ну, чисто на шийний коровичий дзвіночок. Кури побігли до пакета. «Що? Що це ко-ко-ко таке? Диво-дивне!» – закуткудакали кури, скоса поглядаючи на корів. Запалені цікавістю корови підбігли до пакета, та коли вони вже були зовсім близько, пакет пострибав через усю галявку і став чекати там. Корови зупинились. Їм треба було спокійно постояти і збагнути, що ж відбувається. Але коли вони почули звук дзвіночка, то знов побігли, ще жвавіше. Коли були зовсім близько, пакет пострибав на пагорб, що розкинувся за садом, і знов зупинився. Ледь підстрибуючи, відзвонюючи. Корови побігли слідом за ним. А за коровами Пецон, таким чином вони врешті-решт вернулись на пасовисько, де весь цей час паслися. Тоді Пецон знов поставив загорожу, Фіндус зняв з себе пакет і побіг до дідуня. Корови повитріщалися на них, мов би, зовсім нічого не розуміли. Справді, їм було не втямки. «Тепер, напевно, більш нічого не станеться», – сказав Пецен. «Ех, тож я подамся спати. Вранці обійду сусідів, попрошу їх полагодити свої паркани, а потім нам знов доведеться опорядити сад. Думаю, мені вже годі саджати в землю котлетку. Краще нам вирощувати її в горщику», – мовив Фіндус. «Очевидно, їй шкідливо рости поміж такої сили селенної городини».